Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Моє шанування всім, котрі цікавляться літературним процесом і новинками друкованого слова. І знову програма «Дім книги» запрошує вас у захоплюючі мандри дивовижними і реальними, незвіданими і такими знайомими світами, що є можливим за посередництвом розмаїтих книг. Отож, надіюся, кожен читач в унікальному книжковому ареалі знайде щось своє, цікаве та особливе. А в нинішній програмі пропоную ближче познайомитися з літературною творчістю відомого письменника Святослава Добровольського, котрий мешкає і працює у місті Дубно. Віднедавна літератор здобув широку популярність завдяки своєму роману «Пересторозі» під назвою «Тераріум», у якому вміщена вражаюча інформація про те, хто насправді керує світом і чим завершиться фінальна битва за землю, наш спільний дім. Про цю книжку бойовик ви дізнаєтеся пізніше, адже зараз вас чекає огляд новинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Багато в Україні є різних за характером свят – національних, релігійних та патріотичних. Тому готуватися до деяких з тих свят нам чудово допомагають відповідні видання. Серед них є і книга під назвою «Великдень», яка входить до серії «Всі праздники в гості». І цікаво, що за посередництвом цієї новинки ми можемо готуватися до найвеличнішого християнського праздника. А в цій новинці вміщені вірші, різноманітні історії, присвячені великодній тематиці, та чимало іншого цікавого. Ну який Великдень без розфарбованих яєць? Цій темі присвячене і видання, назва якого «Дивописанка». Ця книжка навчить нас самостійно виготовляти крашанки, писанки, крапанки та різноманітні інші типи кольорових яєць. І також у цій новинці ми можемо знайти багато пізнавальної інформації. Відомою традицією у нашому народі є надсилання листівок з нагоди найвеличніших християнських свят, в тому числі і з нагоди Великодня. Тому тепер ми можемо самостійно виготовити великодні листівки за допомогою відповідних видань, назви яких «Маленьке інголятко», «Небесне інголятко» та «Кольорові писанки». А от малята, котрі ще не можуть самостійно виготовити писанку, можуть її розсарбувати. І в цьому діткам допоможе видання «Писанковий кошик». Це є розмальовка з коломийками про писанки. Оригінальне видання Біблії може видатися для малих дітей дещо складним, тому існують книги, які спрощують загальновідомі біблійні істини. До них належить і книга «Бог – творець світу», яка розкриває дітям таємниці творення навколишнього світу. Ще до навчання у першому класі діти можуть дізнатися, якими різноманітними є навчальні дисципліни, тому існують новинки «Розумійко», які допомагають підготувати дитину до математики, і тому назва цих цікавинок «Вчимося лічити» та «Вчимося розв'язувати задачі». Здавна українців супроводжує пісня, то й не дивно, що під час навчання у школі діти дуже багато співають, і відтепер дібрати репертуар різних за характером пісень допоможе і новинка «Весняний подих». Це є збірник пісень для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Приклади національних, патріотичних, релігійних та пейзажних пісень ми можемо зачерпнути і в схожому виданні «Пісенне довкілля» – це збірник пісень для школярів. Малята співають не тільки вдома, але, звичайно, під час навчання у початковій школі або навіть і в дошкільних навчальних закладах. Тому допомогти підібрати якнайяскравіший пісенний репертуар для дітей дошкільного віку допомагають і видання «Музика в нашому садочку». Відповідні книги існують для молодшої групи, для середньої та для старшої. Чудово розвивати логіку у дітей допомагають завдання та вправи, не такими потрібно добряче поміскувати. Такі вправи і завдання запропоновані у «Чарівному дзвонику», це є книга-гра для дітей. Розважитися дітям і в школі, і навіть на вулиці допомагають прозивалки, а знайти україномовні варіанти прозивалок ми можемо в унікальному виданні «Абетка прозивалка», «Дівчачий варіант» та «Хлопчачий». А от почерпнути добірку віршиків, деякі з яких чудово підходить для хлопчиків, а деякі для дівчаток, допомагає і поетична збірка віршів «Хлоп'ячі» та «Дівчачі». І для хлопчиків, і для дівчаток, котрі ще не навчаються у школі, видана і розмальовка «Полічи і розфарбуй». Крім того, що тут потрібно розфарбувати зображення, дітям запропоновані ще і справжні математичні задачі. Краще засвоїти опорні поняття з арифметики діткам допомагає і художня література, хоча б віршики, які ми можемо знайти
у книжечці 1, 2, 3. Зрозуміло, що тут кожна цифра має свій віршик, і навіть до того ж, віршики тут вміщені на ділення, додавання, множення та віднімання. А приклади цікавих загадок ми можемо знайти у серії «Картинки для дитинки», зокрема у такому ілюстрованому виданні про цікавих тварин «Загадки малим», де вміщені пластилінові ілюстрації. А старші діти, котрі полюбляють читати книги про різноманітні пригоди і навіть хочуть стати учасниками цих пригод, можуть звернутися до відомої історії Радярда Кіплінга «Легенди з книги джунглів», і до цієї книги ще доданий CD-варіант. Справжньою шкільною енциклопедією, яка допомагає підготуватися до різноманітних українських свят, можна вважати видання «Рідна моя Україна». Тут вміщені приклади виховних бесід, також просвітницьких годин. І до того ж ми можемо почерпнути у цій книзі приклади сценаріїв календарних свят. Під час вивчення української мови або ж самостійного читання художніх творів діти часто знаходять фразологізми. Інколи не розуміють їхнє значення, тому відтепер допомогти зрозуміти найважливіші фразологізми в українській мові допомагає і фразологічний словник школяра. А отримати цікаву та важливу інформацію про лікарські рослини та почерпнути рецепти лікування з їхньою допомогою різних недуг ми можемо і у довідниках «Словник наукових і народних назв лікарських рослин України» та «Лікарські рослини в лікуванні неврозів». Цікаві оповідки про стиль життя, манери, про уподобання пані старшого віку у різних ситуаціях ми можемо тепер знайти у книзі розповідей «Старші пані як явище». Широко відомі у світі є арабські народні казки, і тому тепер світ арабських казок став ще ближчим до українців, адже уже з'явилася новинка «Руваста 40 розбійників», і під цією назвою об'єднано багато відомих та нових арабських казок. Для всіх, котрі цікавляться історією України, видана і книга «Рік української історії» – це календар-довідник, який розповідає нам на кожен день 2013 року цікаву інформацію про видатних українців, про їхній подвиг та про заповіт, а також про визначні історичні події. Справжнім літературним пророцтвом сьогодення можна вважати роман Пересторогу відомого письменника Святослава Добровольського під символічною назвою «Тераріум». Літературознавці стверджують, що ця книга змінює уявлення про світ, а сам автор роману переконаний, що людство доживає останні мирні роки. Цікаво також, що «Тераріум» – це зміксований бойовик, політичний детектив, психологічний трилер і навіть наукова фантастика. А про історію появи цього роману та про його ідеологію дізнайтесь далі. Виявляється, що нині бойовики можна не лише дивитися, але й читати. І шалених вражень від такого чтива аж ніяк не буде менше, порівняно з фільмами. У літературних бойовиках нас також чекає напружена дія і знайомство з різними типами героїв. Чудовим прикладом такої специфічної художньої літератури є роман Святослава Добровольського «Тераріум. Хроніка психотронної війни та краху світової закуліси», який вийшов друком у двох частинах. Писалась історія протягом 7 років. Саме тому роман вдався довершеним і глибоким. Автор називає своє мистецьке дітище гайдамацьким твором, який розбурхує кров. Отож, можна собі уявити, що чекає кожного читача на сторінках роману. Ваша книжка «Тераріум» входить до серії «Український бойовик». Що це таке «Український бойовик»? Бо звикли, що бойовик – це якийсь фільм, напевно, так? А вас вийшло, що бойовик – це книжка? Ну, власне, це книжка, яка має всі шанси стати фільмом. Але річ навіть не в тому. Бойовик – це така штука, яка захоплює, якщо людина сідає вечором, а встає вранці, то це, власне, є бойовик. Бойовик, авантюрний роман. Це щось трошки близьке мені, бо я сам по натурі трішечки авантюрист і захоплювався різними авантюрними пригодами, в деякі потрапляв. І ще й професія тут додалася. Сам я за фахом психолог. Досить така дивакувата, як на мене, вкладинка. Як думаєте, вона налякає читача? Ну, це вже питання до художника. Вважаю, що не налякає. То я змушений з цим погодитися. Як вгадаєте, ця вкладинка вже про щось розповідає? Так. Ну, вона певною мірою абстракція, алегорія. Тут взяти за основу один із таких знакових сюжетних епізодів.
він має, містить певний символізм, він вже говорить про те, про що йдеться, власне, усіх. Хоча він не охоплює всього того, тому що книжка така, що про неї довго говорити, а не хочеться бути занудою, її треба читати. Ну, можливо, судячи з назви «Тераріум», так? Чому так вона названа? Ну, «Тераріум» – це гадючник, це наш сучасний світ. У мене там багато різного намішано, це пригоди, екшен, наукова фантастика, як я її визначаю в режимі реального часу і на 5 років вперед, тобто чуть-чуть зазирнути за горизонт, і ну, психологічний трилер, як я вже казав, є трошки документалістики і альтернативна історія. «Тераріум» – це химерне переплетення реального і фантастичного. Тут йдеться про болючі суспільні проблеми, про плани ворожих кланів, про вседозволеність мафії і безсилля простої людини. Втім, зустрічаємо на сторінках роману і справжніх зомбі. Святослав Добровольський пояснює, що в «Тераріумі» закодований глобальний сюжет, що розвивається зі скаженою динамікою. Як не дивно, тема та ідея роману з'явилися в автора спонтанно. І містичний світ, про який йдеться у творі, теж сформований дивним чином. Ну, я його створив у своїй голові. Власне, фантазія людини безмежна, але найфантастичніша річ, вона, як психолог можу сказати, вона базується на комбінації. Це колись Сеченов сказав, що фантазія – це не бувала комбінація бувалих вражень. Ну, власне, так воно і є. У мене події відбуваються на землі, в небесах, на морі, під водою, в космосі і так далі. Задіяний. Це глобальний твір про те, ну, прошу, про світову закулісу, про ігри спецслужб, про. Це хроніка війни своєрідна. Це хроніка тієї невидимої війни, яка ведеться. І вона ніколи не припиняється, вона завжди триває, тому що ця боротьба вічна. Це, в певному сенсі, це і боротьба добра і зла. Тут і своя філософія, хоча, звісно, твір специфічний, але є своя філософія, що зло пожирає саме себе. От такий от твір. Роман для чоловіків. Так, а що б жінка захоче прочитати? Ну, жінки читають, їм подобається. В мене тут немає ніякої такої, як би сказати, ліричної ноти. Це суто, це жорсткий твір, такий пресингуючий. Але ну, багато жінок, от, зокрема в мене в Дубну на презентації, багато жінок купило, власне, запитують, про що ця книжка, скажи одним реченням. Тут важко сказати, бо тут 8 сюжетних ліній, вони всі стягуються в один такий тугий вузол, все потім рветься, світ тремтить. А в кінцевому результаті що виходить? Ну, в кінцевому результаті світ переходить на нову вітку історії. Це може звати, що роман про Сторога, та як війна з саламандрами, зрештою, Чапика? Ну, мабуть, можна. Хоча, ну, будь-який твір – це є застереження, тому що це гіперболізація того негативу, який панує в світі, в якому ми живемо. Бо все воно не так гостро, в творі все загострено, тому що потрібна динаміка. Мотиви та проблематика «Тераріуму» близькі кожному з нас, адже на його сторінках все те, що супроводжує людське життя, включно з глобальним матеріалізмом, аморальністю та лицемірством. І найважливіше, що потрібно зробити читачу після прочитання роману, це дійти до висновку – добро і справедливість переможуть, але тільки тоді, коли людство стане духовним, сміливим і безстрашним. Не випадково ідеологія твору закладена у тезі – добро має бути з кулаками. Отож, варто наслідувати світлих і духовно багатих героїв «Тераріуму», які не бояться кинути виклик несправедливому порядку речей. На жаль, стверджує письменник, у реальному часопросторі таких героїв катастрофічно бракує. До пророчих слів письменників варто прислухатися кожному, адже вони стосуються нашого теперішнього і майбутнього. Звичайно ж, важко передбачити, чим закінчаться війни та міжособистісні конфлікти, але ми можемо їх зупинити за посередництвом таких сил, як доброзичливість, любов і толерантність. Отож, докладаємо максимальних зусиль, щоб зло було подолане, а добро возвищене. І мені залишається побажати вам щедрих духовних плодів у житті та якнайбільше хороших книг. До наступної зустрічі в «Домі книги». Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в «Домі книги».